дві вимоги, якщо хочете. Перша позиція – це якість. І я дав доручення все це точно перевіряти. Ця дорога має стояти не під приїзд президента. Ця дорога має працювати людям. Десятки років. І ми маємо сформувати механізм гарантій, так чи ні? Коли підрядник гарантує якість, і що вона і взимку, і в літо, і на жарі, і на морозі буде працювати на людей. Нам ніяка показуха тут не потрібна. Не для цього ми починали робити. Друга позиція – це відкат. Бо завжди у нас раніше робилося якість. Контракт на 400 мільйонів – 40-80 мільйонів відкатів. Незароблених, вкрадених у людей через механізми корупції, які корумпують центральну і місцеву владу. І для мене є принципова позиція. Кожен підрядник, кожен замовник, прозора процедура тендера. Якщо ви бавитеся з обладнанням, якщо ви бавитеся з термінами, якщо пообіцяли президенту, що вона буде побудована, умовно кажучи, 27-го, а побудуємо через 2 місяці, будете нести відповідальність. Так чи ні? Бо 2 місяці, коли нема врожаю, коли діти не можуть доїхати до школи, коли ми... А навіщо ми тоді будували? Коли ви брали участь в тендері, ви ж обіцяли? А ми спитаємо зараз. Бо якщо б ми сказали, що будемо будувати на 3 місяці пізніше, може би інший вибір. І ми маємо з вами об'єднатися. Бо я переконаний абсолютно, що дороги – це символ розвитку. Я думаю, що давайте ми журналістам розкажемо, яка була раніше. Я питав вже. Петр Алексеевич, таким губернаторам, как у нас, откаты не пойдут. Я вам скажу, що